19.04.26. Ух, Соня, які ж ви красавчики. Настільки динамічного, яскравого та сучасного мультфільму про спорт просто не існує. Окремо хочу похвалити український дубляж. Ви просто топчик. Особливо для мене це був найкращий український дубляж за останній час. Флоренс Мажоренко Еверсон! Чекай, чорнобривенька. У цьому відео я поділюся тим, що мене зачепило та вразило, і поясню, чому цей проект говорить про дружбу, шанс і сувору реальність великого спорту набагато більше, ніж здається на перший погляд. Як я вже казав, український дубляж тут просто вогонь. Це перший раз, коли я самостійно почав шукати, хто кого озвучував. Можливо, ви знаєте їх краще за мене, але особливо хочу виділити Варана Модо. І моду ні туди, ні сюди. Модо файнезний. Sony зробила ставку на міжнародну команду, де Модо представляє умовно Східну Європу. І що круто, вони навмисно заклали цей характерний акцент навіть в оригінал. Модо is icon. Чути таку автентичність надзвичайно прикольно. Як цікаво виходить, якщо вдуматись в назву GOAT і накласти це на тему шансу, який випадає герою, то це набуває ще і символічного змісту. Адже це перший проект Sony Animation, у якому брала участь Disability Loop Group, спеціальна група акторів із інвалідністю для запису фонових шумів та натовпу. Roots run deep, and then sometimes run deep, and then kind of show in different voices. Така соціальна складова – це рівень, що заслуговує на повагу. Перш ніж Віл потрапить у спортивні події, я хочу трішки зачепити тему дружби. От серйозно, як же щастить тим, хто в житті знаходить правильних друзів, таких як Деріл та Ганна. Коли Віл втрачає житло, вони приймають його без зайвих запитань. Вони підтримують його та щиро вболівають. І саме завдяки Ганні відео з Вілом стає вірусним, після чого йому випадає шанс втілити мрію, якої він так прагнув. Але не все так просто. Sony шедеврально показали, наскільки цинічним і жорстокими можуть бути залаштунки великого спорту та подібних шансів. Але про це трохи згодом. Не знаю, як ви, але переглядаючи трейлери із заниженою частотою кадрів, я почав відчувати невеликий дискомфорт, хоча чудово розумів, що це такий стиль. Проте в самому фільмі це працює круто. Sony взяли реальну анатомію тварин і скрестили її з кастомною анімацією. Тому протягом усього фільму я ловив себе на тому, що під саунд просто залипаю на складність анімації, монтаж та красу міста. І ви, мабуть, теж помітили, що фон навколо героїв іноді розмивається, перетворюючись на якісь м'які акварельні мазки. Керівник відділу анімації Даніель Позо пояснив, що команда прагнула досягти ефекту рухомої картини. Вони свідомо відійшли від глянцевого, студійного стандарту в бік ручної роботи, текстур та художньої ідентичності. Та все це спрацювало б не так потужно, якби не операторська робота. Для Джона Кларка, очільника цього відділу, головною метою було помістити глядача в самий центр хаосу, а не залишати стороннім спостерігачем. Камера тут часто знаходиться на рівні очей або грудей гравців. Створюється повне відчуття, що ти біжиш по полю разом із командою. Кінематографісти детально вивчали сучасні об'єктиви та глибину різкості, які використовують на трансляціях. У мультфільмі постійно проскакують впізнівані фішки. Від стедікамів для плавного супроводу гравця в динаміці до сервозумів, тих самих різких наїздів камери, характерних для живих репортажів чи документалок. Загалом, команда Sony Animation явно шарить, чим займаються інші галузі їхньої мегакорпорації і майстерно використовують цей досвід. Не будемо заостряти увагу на самому сценарії, а більш детально глянемо на персонажів, чим вони можуть зачепити та які факти мені вдалося про них знайти. Перше, що виділяє героїв – гібридна хода. Творці не побоялися ламати людський силует, тому персонажі легко переходять із 2 лап на 4. Це додає картинці динаміки, якої не отримуєш при звичайній анімації.
Голос Джет Блискавиці належить Габріель Юніон, яка в реальному житті заміжня за легендою НБА Двейдом Вейдом. Тож дух великого баскетболу тут у кожній репліці. Вона привнесла ту саму впевненість і сталевий характер. Це додає Джет особливої ваги, адже за анімованою оболонкою відчувається сильна особистість. Але найцікавіше, як аніматори використали її природу. Якщо придивитися, то під час різких поворотів хвіст Джет обертається в протилежний бік, працюючи як живий балансир. Цікаво, що практично всі котячі використовують хвіст як балансир, але у деяких видів він розвинений особливо сильно через екстремальні умови проживання або специфічний спосіб полювання. Тому вона і може робити ним фінти, як і звичайною лапою. А в моменти максимального фокусування її зіниці звужуються, як у справжнього хижака, що виходить на полювання. Ну і класика. Навіть будучи топовим гравцем, вона все одно по-котячому ненавидить воду. Арчі – здоровань і класний тато-одинак. У реальності індійський носоріг важить під 2 тони, і щоб ви відчули цю міць, аніматори використали ефект струзки моніторів. До речі, Арчі тут майже король за вагою, що поступається хіба що слонам на задньому плані. І, здається, він перший, хто по-справжньому прислухався до Вілла. Дякую за попередження! Готуючи випуск, я запитав, якою може бути швидкість страуса. Відповідь була близько 150 км на годину. Цікаво, з такою швидкістю скільки б в неї пір'я залишилося? Загалом, до чого це я? Ми чули від Дениса це. Тебе обрали першою в команду не просто так. Єдине, що тебе стримує, ти сама! Швидкість страуса приблизно 70 км на годину, тож фактично вона найшвидший гравець у команді. Окрім кумедних відсилань до міфу про голову в піску, автори провели через неї дуже чітку паралель. Я зосереджена. Я все контролюю. Я знаю, хто я така. Я тримаю себе в крилах і не зважаю, що думають про мене інші. І не зважаю, що про мене пишуть. Онлайн, просто зараз, на різноманітних платформах, на які я можу зайти і почитати, що ж там пишуть. Телефон. Олівія гіперактивна, схильна до драми і зациклена на тому, що про неї подумають. Звучить як жарт, але насправді це точний портрет цифрового покоління, що живе в залежності від соцмереж та чужої думки. Модо став моїм найулюбленішим персонажем. Модо Файнезлі. Крім просто неймовірної якоїсь західноукраїнської адаптації, це ще й відсилання до баскетболіста 90-х Деніса Родмана. Sony вивчали рухи справжніх комодських варанів у воді та на суші, щоб перенести їхню специфічну зміїну ходу на баскетбольний майданчик. Це створило унікальний силует руху, який виділяє його на тлі інших. Він так само, як і Джет, використовує свій хвіст як повноцінний інструмент у грі. Жираф Ленні найрозслабленіший член команди. У нього є характерна деталь – маленька цепина борідка, яка додає йому хіп-хоп стилю, і згодом він таки видає нам реп-композицію. Запові сльози – це кринж, і я не міг змиритися. Тож, мій народ, прошу. Він має класичне для жирафа плямисте забарвлення, але в стилістиці мультфільму ці плями виглядають як татухи. І до того ж, Sony часто знімає Ленні знизу вгору. Це підкреслює його статус гіганта. Сюжетна арка Вілла будується на тому, що через розміри його ніхто не сприймає всерйоз. Мені могло здатися, але якщо ні, то на початку фільму камера частіше дивиться на нього згори вниз, то з часом вона опускається на рівень його очей, роблячи його рівним гігантом. Здатність Вілла підкорювати майже вертикальні скелі відсилає до горних цапів, а ще... О, рокеру треба ще кави, а рогулякам вже можна нести чек. Ти датчик руху чи цап? Мені аж стрьомно часом. Ну, панорамний зір, козляча суперсила. Саме так, завдяки горизонтальним зіницям Віл бачить деталі, які упускають інші. А ще, в моменти сильного переляку, Згода? Ага, так, спробуй. Збирайтесь! Промазав. для мене ці герої вийшли збалансованими та схожими на реальну,
різношерстну або строкату команду. У кожного з них є свої слабкі сторони, свої страхи та свої унікальні здібності. І, як сказав канал «Це я», стиль, гармонія кольорів та монтаж – це те, що виділяє цю картину на сучасному, молодіжному та спортивному рівні. І такої планки навряд чи було б досягнуто без належної експертизи. Адже за спиною проекту стоять не лише команди студії Sony, а й люди, які знають великий спорт не за сторінками сценарію, а з особистого досвіду. Про це зараз і піде мова. Жирафа озвучив Стеф Каррі, а сама арка Вілла натхненна або принаймні перегукується з його біографією. Річ у тім, що Стеф теж не вирізнявся особливим зростом, але все одно став зіркою НБА. Каррі та його продюсерська компанія подбали про те, щоб спортивна складова тут була максимально автентичною. Також Sony консультував Андре Ігудала, ще один топ світового баскетболу. Він буквально малював на дошці реальні комбінації, які потім переносилися в анімацію. Деякі розіграші в мультфільмі – це справжні тактичні схеми, що приносили командам чемпіонські титули. До слова, Андре сам озвучив зебру на ім'я Ігі, який працює суддею. Хоча великий світ спорту на перший погляд здається крутим, насправді це гра на виживання. Помітили, як після потрапляння Вілли до команди темп мультфільму прискорюється? Виправте мене в коментарях, якщо я помиляюся, але, як на мене, це ідеальний прийом, щоб показати, як шалено змінюються ритми життя спортсмена. Адже для них усе, що поза межами цього поля, просто відходить на задній план. Та й потрапив Віл до команди завдяки щасливому випадку. Хоча він і йшов до цієї мети, та чи справді все так добре? Та майбутнє у тебе велике. Саме такого гравця і бракує команді зараз. Може, ти унікальний дворогий єдинорог. У цьому шансі криється деталь, яку легко пропустити. Запитай себе, чому менеджерка обрала саме його? А Джет, їй таке підходить? Та це взагалі її ідея. Це моя робота прикрашати, правду, Віле. Ну все. Для неї Віл – лише інструмент маркетингу. Його запросили на хвилі вірусності ролика, щоб за мінімальні гроші закрити дірку в складі і водночас підвищити медійність. Пресо ж розпирає побачити Вілла. Відставка, перелом, продаж клубу, відсутність командного духу – ось реальність спорту, де особисті мрії є лише побічним ефектом у чиємусь фінансовому звіті. І слова про те, що «Джет, час йти» – це найчесніша і найжорстокіша частина цієї реальності. Що ти своє вже відіграла. Вони вирішили не подовжувати контракт із втомленою, травмованою гравчиною, що ніколи не виграє кіготь. Банальний, але такий необхідний поворот, який описує одне правило. Ти потрібен цьому світу, доки можеш щось дати. Sony. Вау! Мода має що сказати! Якщо підсумувати, то мультфільм розкриває персонажів рівно настільки, наскільки це необхідно. Навіть я, людина, яка лише кілька разів у житті кидала м'яч у кошик, зміг відчути все, щоб зрозуміти їхні особистості, їхню історію та посил усього фільму. Це історія про подолання стереотипів, віру в себе і про те, що навіть непримітний герой може досягти вершини в своїх обставинах, якщо не побоїться гігантів. Зрештою, перед нами не просто яскравий мультик про спорт, а шлях мрії, що стала реальністю.